Ніштанці, саме місце для цукерочка. Ось і результат. На ранок вже хробачий КамАЗ у пастці. Підірвався на цукерку, але не знищений, вражений. То ми поправимо. А ось іще один на цукерочку бахнув, теж у зачарований ліс поночі перся. Отак вони недалеченько одне від одного доїхали. А вон вантажівочка. Та добре, зараз обидва допрацюємо. FPV всім вже на місці. Перший КамАЗик отримує своє. Що тут у нас? О, трафарет панішера тут у них черепами навальований. Реально вантажівка підірвалася, але якщо її не допрацювати, її вночі утягнуть. Тому ні. Сюди. Оп, фаєр. Дрон камікадзе за пальною сумішю вальяжно так заходить, як до опери. Все, вульк, маленька спишка, пішли руйнівні процеси. Він, до речі, спішений, без колеса, сильно біло швидко не забрали, але до ночі хробачня б точно уперла, їх треба зачищати негайно. То було недовго і не складно, але тепер він вже той КамАЗець працювати не буде точно. Можна лізти до того наступного, що там під лісом теж гепнувся. Але файно ті хрустики палають. Вива частина 500 грамів, але дуже смачної рідини. Поки КамАЗець догорає, то вже заодно й покажу результат по тій другий. Вон. От тут теж нормуль. Пілоти FPV трохи мадяра спрацювали, але вже наперед результат показує. Ух, чадить. А зараз покажу саме відпрацювання. То якийсь бобик був. Теж перся до чарівного лісу. Не доїхав. Це двохфакторне враження. Спочатку на цукерку, а потім допалити FPV-хою. Це таке правило. Це так працює. Ось момент встановлення цукерочки. Бульк. Хробаки знають про той метод. Вони закошмарені від кількості того. Нічого тут таємного я не здаю. Навпаки показую. Хлопці, мінуйте дистанційно. Нікого не слухайте. Мінуйте всі шляхи і стежки. Цей КамАЗ ви вже бачили, як згорів, я просто принцип показую. Потім зраночку берете мавіки і поїхали до розвідку робити по місцям мінування. Не встигаєте зраночку, зробите після обіда. Не після обіда, так завтра. Те, що там гепнулося, воно там вже лишиться. О, будь ласка, прошу пана. А по виявленню відразу при нагоді допрацювати. О, бобик, трипало його міна сильніша, ніж того КамАЗа, судячи по кривому рулю, тут навіть 300 мали бути піндоси. Так що він ефективно спрацював, капота воно відірвало, але допалити обов'язково треба. Хто б що не казав, то що упруть його і відремонтують. У них нема техніки, вони виють, що їм пішки ходити. Раз і запалення. Зараз навіть зовнішнє фільмування знищення знайшов. Хто пильний дивився попередній кадр, коли в кабіну заходили, там радійка під потолком стаціонарна висіла, і від неї балалайка стирчала. А це свідчить про що? Правильно, що їхав якийсь взводний ротний, як мінімум, бо стаціонарні радійки вони наліво-направо кожну машину не роздають. Сподіваюсь, кінчився, ну, принаймні, то, що 300, то 100%. Ну, та й на що й лишати той мотлох коло зачарованого лісу, та? F7 тепловізійною камерою за народні кошти куплений, працює по ночам, дістає хробачу логістику, вздюхав диму, як теплохід, мабуть, 1 тонну палива віз, або БК на додачу. Логістика нічна хробача. Важливо зупинити. Завжди. Вечірня передісторія навколо того складу
БК, що на початку відео гепав. Летить буханець. Ну і летить собі добре. Працюємо. Ф7 вже тут. Нікуди ти не дінешся, хробак. Пілот підбирає зручну позицію. Ух, дротичуть. Зовні то так виглядало. Гребе хробак далі, фартовий. Такий боєприпас прилетів. Щось трохи йому там дупло розворотив, але гребе далі. Та й ніби нічого цікавого, а ні. Дивимося зараз на цікаве пришвидшую. Бо ж слідкування продовжується. Того, що хробак стріляв, лупимо їх логістику, евакуацію, все інше. Вон якась короста якраз заїхала. Та й в дюнділі в під'їхою отримала. Але таке, не скучно. За декілька днів звільниться помічник мій. З'явився в мене по медійці оператор і зробить звіт за березень. Подивитися нашу роботу всім. Тихої та спокійної. А християн західного обряду, звісно, з Пасхою. Христос воскрес! Воістину воскрес!